В Закарпатье прошли акции, приуроченные к 79-й годовщине Карпатской Украины. В Ужгороде провели памятный марш. В нем приняли участие члены националистической организации «Карпатская Січ», правого сектора и бойцы АТО. Скандируя «Слава Украине», они прошли по центральным улицам города, завершили свое шествие на старом кладбище. В колонне порядка 250 человек. Полиции было примерно столько же, включая главу нацполиции Сергея Князева, который специально приехал в область. Целую неделю правоохранители работали в усиленном режиме и обошлось без провокаций. Хочу зазначити, що поліція Закарпаття дуже достойно провела ці заходи і не допустила яких-то шовіністичних або інших, взагалі хуліганських даже проявів. Сюди були направлені додаткові сили поліцейських і Національної гвардії. Але своєю присутністю ні поліція, ні Національна гвардія не спровокувала ніяких негативних проявів.